У кожного з нас є куточок землі, який ми називаємо малою батьківщиною, найдорожчою і найсвятішою. До нього ми повертаємося у своїх думках, його співуємо у віршах, відтворюємо полотна художників. Кожне з цих прекрасних полотен виставки «Мій рідний край», що експонується в межах художньої акції «Кіровоградщина очима художників» у виставочному залі благодійного фонду «Жінка, родина, милосердя», кожне по-своєму відтворює прекрасні краєвиди нашого степового краю, оті незаймані чудові куточки природи, якими так славиться Кіровоградщина. Красу природи можна бачити по-різному, якщо ж до бачення художника приєднуються оті найсвятіші почуття батьківщини. Тоді і з'являються полотна, якими можна малюватися годинами. Валерію Миколаївичу, ви знаєте, ми сьогодні можемо милуватися такою прекрасною виставкою. І вона, наскільки мені відомо, побувала вже в кількох регіонах нашої Кіровоградщини. Це щось на зразок виставок отих відомих художників-передвижників, так? Я зрозуміла. Яку мету ви перед собою ставили? Дійсно так. Ця виставка побувала вже в багатьох районах. Це і Новгородківський район, і Добровиськівський, і Долинський. І ви знаєте, дійсно, пересувна виставка ця ставила за мету познайомити і мешканців районів області, і мешканців Кіровоградщини з чудовими краєвидами нашої області. Згадується мені вислів одного нашого кіровоградського художника Володимира Плітіна, який нещодавно мені казав, дійсно, чому ми повинні їхати десь в Барбізон чи десь в інші місця, десь близько до моря. У нас настільки красива природа, настільки самобутня, що дійсно художникам треба виїжджати і писати якраз наш рідний край. І ще один план цієї акції – це співпраця вже відомих майстрів, членів спілки художників з починаючими художниками, з художниками-студентами, початківцями. Дійсно, для художника юного, але талановитого, дуже важливо зробити перший крок, десь попрацювати на пленері з художниками, вже знають, як це робиться, володіють майстерністю працювати на пленері, передати ці навички молодим талановитим художникам, студентам. І друге питання – це все ж таки студентам побувати, приймати участь в виставці. Це теж дуже важливо для них, для подальшого їх творчого життя. Ну і звичайно, що ось, скажімо, відомі художники-передвижники, вони ставили на мету впливати на духовну зрілість суспільства, так? Але ж вони не виключали і матеріальну якусь сторону цієї справи, так? Ось у вас, скажімо, на таких виставках пересувних були такі випадки, коли роботи купувалися? Ну, я відповім так. Спочатку скажу, що дійсно, це теж третій план цієї акції. Це знайомство з розвитком образотворчого мистецтва на місцях. Ми виїжджаємо на місця і знайомимося з тими художниками, які не мають можливості показувати свою творчість в Кіровограді, в інших містах. Вони теж приймають участь в цих акціях, і роботи їх теж ми беремо на нашу виставку, яку потім буквально сразу після пленера ми проводимо в тому чи іншому місці. І інше питання. Дійсно, виставки, які ми там демонструємо на місцях, вони бувають
Ну, наприклад, була виставка помічні, то це, мабуть, вперше за якихось років 30-40 відбулася ця виставка. Це була велика подія, духовна подія для цього міста. І такі ж події відбуваються, де ми тільки не буваємо, так ці виставки – це значні події в мистецькому житті тих місць. Дійсно, багато буває і питань в плані придбання робіт художників, і деякі роботи були придбані. Це теж допомога художнику, бо зараз, ви знаєте, матеріальне становище дуже скрутне. Багато запитують, де можна придбати. Це вже теж питання знайомства із творчістю художника, тому що якщо зацікавлений на виставці придбати його роботу, вже цікавишся і творчістю цього художника, і творчістю взагалі кіровоградських митців. Тому, ви бачите, ця акція, вона дуже багато має планів і дуже цікава. Ми обов'язково плануємо продовжувати цю акцію. Ну, в плані у нас стоїть в наступному році до 10-ї річниці Незалежності. Ми цей пленер проведемо в Дебальцьковському районі, тому що це географічний центр України. Я думаю, ця акція буде дуже цікавою. А далі плануємо взагалі ці райони області відвідати, провести там пленери, познайомитись з творчістю цих районів, познайомитись з новими художниками, які будуть і приймати участь в цій акції. І, як нам здається, і ми, ну, віримо в те, що частина робіт цих художників потрапить до фондів обласного художнього музею, поповнивши нашу скарбницю Кіровоградщини. Світ краси, світ гармонії, світ творчості. Вони, здається, нероздільні. Немає митця, який би не черпав натхнення в природі, її настроях, її найрізноманітніших станах. Краса природи надихала не одне покоління майстрів пензля на творчість. Художників Кіровоградщини не виняток. На виставці представлені роботи відомих художників, такі, скажімо, як заслужений художник України Борис Михайлович Вінтенко. Не менш талановитий його син, художник, член спілки художників України Юрій Вінтенко, член спілки художників України Володимир Клітін, член спілки художників України Юрій Гончаренко. Поряд з ними етюди молодих, але безсумнівно талановитих художників-початківців, студентів кіровоградських вузів. І така співпраця молодих з художниками-професіоналами має такий сенс. Ну, ця акція, це безперечно для мене дуже велика подія. Я беру участь вже другий раз в цій акції в рамках Кіровоградщини, чима художників. І кожен раз для мене це дуже велика подія. Враження залишаються на цілий рік. Я дуже чекав цієї поїздки в Долинський район. А співпраця з художниками вже такими відомими, нашими кіровоградськими художниками, теж, мабуть, свої наслідки має? Так, безперечно. Я, як молодий художник, дуже багато від них учусь. Вони мені дуже багато в чому допомагають в творчому плані. І не тільки в якихось порадах, але й саме спілкування з художниками – це незабуваємо, незабутні враження, тому що художники – люди дуже неординарні. І це спілкування ні з чим не можна зрівняти. Ось, скажімо, був якийсь епізод, який ви запам'ятали? Ну, відверто кажучи, в цій поїздці дуже було багато цікавого. І, відверто скажу, дуже смішних моментів було багато. І щось окреме виділити дуже важко. Тому можна, мабуть, присвятити окрему передачу. До речі, для мене було великою честю, що мені була надана така честь
намалювати вдали міську адміністрацію в знак подяки за організацію цього пленеру. А на минулій поїздці мер міста замовив мені етюд мої вулики. Для мене це було дуже приємно. Значить, є сенс проводити такі акції? Безперечно, тому що і самі художники, мабуть, дорослі, багато беруть від цього, ну я тим більше. На жаль, у нас в Кіровограді не так вже і багато виставочних залів, що стали центрами духовності міста. Приємно, що останнім часом благодійний фонд «Жінка, родина, милосердя» на чолі з його президентом Ларисою Єрмаковою взяв на себе благородну місію збагачення духовності, підтримки талановитих людей міста, сприяння розвитку їх творчого потенціалу. Як бачите, виставочний зал благодійного фонду не пустує. Мне очень приятно, что уже стало традицией в стенах нашего благотворительного фонда «Жінка, родина, милосердя» проводить выставки наших кировоградских художников. Хотя мы начали свои выставки с творчества львовских художников, но мы тесно сотрудничаем с нашим областным музеем, художественным музеем, с господином Давыдовым. Наша дружба, будем так говорить, очень тесна в плане, что с ними приятно работать. Творчество, и тем более художники, это духовность. В наше тяжелое время, будем так экономическое, этот тяжелый переход с одного строя на другой, эти вот нехваченная нехватка денег, от этого страдает, что и страдают наши дети, и отсутствие духовности порождает злость, агрессию. И дабы как-то украсить нашу жизнь, эти вот полотна наших художников, пусть их не даже тоже условия для жизни, не будем говорить, что идеальны, они достойны гораздо большего, но это та радость, которую мы можем им дарить, и то, что здесь приятно, что мы не требуем за это денег. У нас, мы предоставляем все услуги здесь бесплатные. Вот. И то, что сюда приходят дети, сюда приходят родители, сюда приходят пенсионеры, то есть контингент здесь различный. Но главное, что когда человек отсюда уходит с улыбкой, мы считаем, что это тот вклад, который сделали наши художники своими руками. И мы, как благотворительный фонд, потому что в нашу миссию входит это и возрождение духовности, и сохранение генофонда, и возрождение женщины как личности, и защита ее прав, и разъяснение права и возможностей наших детей. То есть это все, что касается вопросов будущего. Поэтому объединив наши усилия, и даже начав это даже с прекрасного, вот, то есть то, меняя психологию мышления и с улыбкой встречая человека, ты как-то уже делаешь заряд бодрости, энергии, передаешь свою доброту кому-то, и это уже восполняется добром. Потому что нам так не хватает добра, нам так не хватает, может быть, ласки со стороны наших близких, родных. Мы порой бываем невнимательны, потому что зарабатывание денег сейчас становится на первое место. Потому что кормить семью – это очень тяжело. И дабы на плечи женщин возлагается гораздо большее, чем на мужчин, и они оказываются сильнее, крепче, но тем не менее, женский алкоголизм, наркомания, то есть рождение больных детей, это все дает печальный отпечаток. Наши женщины раньше времени начинают стареть, наши женщины раньше времени, как говорится, опускают руки, и дабы этого не случилось, им на помощь приходим мы, и с ними, как говорится, вот этот вот маленький уголочек, где к нам приходят, говорят, боже, здесь можно отдохнуть. Вот это красота, вот это то, что вы отдохнули. Каждый, понимаете, находит что-то свое. Такі художні акції, як Кіровоградщина очима художників, мають настільки широкий діапазон плюсів, що навіть важко назвати серед них найголовніший. І все ж фактор збагачення нашої духовності, про який так зацікавлено говорила Лариса Єрмакова, має першочергове значення. У той невичерпний зв'язок з природою, що живить творчість художника, повертається до нас енергію очищення і прозріння, що будуть наші найкращі, найщиріші почуття, примушуючи нас іншими очима дивитися на світ, на своє місце в ньому.
Я із величезним задоволенням беру участь в подібних заходах, які відбуваються з ініціативи нашого художнього музею в пленерах, тому що я вважаю особисто для себе і, мабуть, для багатьох художників етюд як жанр живопису дуже цікавий і дуже необхідний жанр. Якщо згадати переклад з французької мови, то це, по-перше, вивчення, а художників вчаться все життя. А по-друге, так як в музиці бувають ще й концертні етюди, якщо з багатьох етюдів один або кілька вдаються художнику, він це відчуває, вони і в живописі стають концертними. Це етюди, які, так би мовити, можна експонувати на відомих виставках. Так, як я розумію, і наша республіканська мальовнича Україна із самого початку вона задумувалася як виставка етюдів. Якщо згадати виставки етюдів, які влаштовували наші знані майстри і класики сучасного українського живопису, такі як Тетяна Нилівна-Яблонська, то саме там ми впевнювалися в тому, що етюд – це дуже необхідна справа, дуже необхідний творчий момент для живописця. Ну і тому наші прекрасні веселі Баковеньки і Терни в Новгородському районі справляють на художника приємне, дуже радісне враження. Ну і на цій виставці я вважаю, що принаймні два етюди є, які я вважаю, що мені вдалося. Це приємно, але ж я хочу сказати, що для молодих початківців, художників, початківців, такі акції стають, мабуть, школою. Такою школою, якою для вас був Сейнів? Абсолютно. Я завжди, як кажуть, ностальгую за цим Сейнівом. І я би мріяв про те, щоб наші мальовничі куточки нашої Кіровоградщини перетворилися, можливо, згодом на будинок творчості для художників всієї України. Ну, це може бути мрія, але не така вже вона і не здійснена, ця мрія. А для молодих художників, я вважаю, що в найпершому розумінні етюд – це вивчення, і тому, якщо вони працюють серед вже зрілих художників, досвідчених, то їм це на величезну користь. Юрій Борисович, вот мне хотелось бы узнать ваше мнение. Вот как вы воспринимаете эту акцию, эту выставку, вот не как художник, не как участник этой выставки, а совершенно вот посторонний человек? Ну, спасибо за вопрос такой необычный. Вы знаете, я хотел бы рассказать небольшую такую историю. Вот у каждого человека есть какие-то прекрасные, аккуратные, великолепные уголки его детства. Это, знаете, есть старые дворы, такие шикарные улочки кировоградские, великолепные такие столетние ивы, которые были над Ингулом. Вы знаете, и вот такое место когда-то было и у меня. И вот что интересно, что если бы я в то время был художником, умел бы рисовать, ну, тогда я был маленький, конечно, это, значит, и я бы обязательно нарисовал бы свой двор, своих друзей. Но почему я об этом говорю? Потому что сейчас на этом месте просто бетонная набережная. Вы, наверное, помните великолепный, очень красивый дом Заславского. И очень напоминал он где-то какие-то европейские города, этот дом, и, то есть, ну, архитектуру европейских городов. Вы знаете, помню, как его взрывали. Я помню, как его взрывали, да. И вот вы знаете, как-то так происходит, что сейчас вот таких вот уголочков Кировограда, может быть, у кого-то из людей они остались, но вот у меня такого кусочка детства нет. У меня осталось это только в воспоминаниях. Поэтому я сейчас, как художник, мне очень интересует это. И мне эта акция, предложенная областным художественным музеем, тоже очень заинтересовала. То есть рисовать Кировоградскую область, рисовать наш, можно так сказать, родной город. Для кого-то это родина, для кого-то не родина, для кого-то место просто для проживания. Но вот эти прекрасные уголки для памяти, для того, чтобы у людей это оставалось не просто в памяти, а в изобразительных средствах, чтобы
чтобы прошли года, может быть, даже, образно сказать, века, но эти произведения оставались, и люди могли их видеть. То есть вы хотите сказать, что вот такие выставки и такие работы, в которых художники своими глазами видят такие интересные места нашей земли родной, они имеют и будут иметь историческую ценность? Да, да, безусловно. Тем более вы знаете, я работаю тоже в областном художественном музее и сам художник, поэтому я просто знаю и вижу, что у нас в музее очень мало собрано коллекций именно пейзажей и каких-то очень красивых мест в Кировоградской области. Нам бы хотелось бы, благодаря вот таким выставкам, вот выездам таких вот пленэров, собрать какую-то коллекцию, чтобы в дальнейшем Кировоградская область где-то на Черкащине, на Полтавщине, на Николаевщине могла представить именно нашу Кировоградскую область, вот эту степную зону, вот эти выгоревший ковыль, вот эти вот необычные цвета. Вот вы обратили внимание, здесь вот есть работа Бориса Михайловича Винтенко, но она отличается. Да, это вот эта работа, да, очень хорошо видно именно наши кировоградские мотивы, именно вот эту степную зону, или вот Александра Босова, вот прекрасные такие работы. Вот, и, ну, то есть это и для нас, как для работников музея, очень важно, и для меня, конечно, как для художника, потому что в какой-то мере я немножко занимаюсь в искусстве таким авангардовым направлением, вот, ну, можно так сказать, левым. Поэтому для меня тоже удивительно писать для себя, даже писать пейзажи, писать Кировоградщину так, как я ее вижу, без каких-то левых отклонений и всего прочего в искусстве. Вот именно так, как видишь, как ты ее чувствуешь, так ты ее передаешь. Довольно-таки реалистически. Зато это по-настоящему, зато это правильно, зато люди это понимают, видят. И я думаю, что если эта выставка когда-нибудь попадет где-то в другую область, то это будет, ну, достойным таким примером для других областей. Может, мы будем в дальнейшем обмениваться пленэрами между другими областями. Мечта, конечно, поехать на Закарпатье. Можете представить, как приехать с такой выставкой или туда, где люди совершенно не так видят, у которых совершенно другие цветовые ощущения, у которых, ну, допустим, вы знаете, я могу так сказать, по энергетически, это тоже может быть такой интересный один факт. Вот, допустим, Западная Украина имеет основу твердого камня. Основа твердого камня, значит, это может быть твердый огонь. То есть это люди твердые, вросшие камнем в землю. То есть это монолит. Наша Кировоградщина имеет форму текучести. Она постоянно, вот, понимаете, она как-то вытекает, втекает, то есть ветры ее пронизывают. Нет здесь щита такого, как там. И поэтому тоже искусство отличается. Вот. Я думаю, даже будет очень интересно, вот если львовяне посмотрят эту выставку именно там, а мы привезем нечто подобное сюда. Это тоже очень, ну, вот, воспринимается великолепно. Тем более, что вот эта вот акция, насколько я понимаю, первая у нас на Кировоградщине. Да, да. Ну, во всяком случае, может быть, в других областях это было, я не буду приводить какие-то примеры, но на Кировоградщине, да, с Валерием Николаевичем она была задумана вместе с нашим коллективом в художественном музее. И первая акция была в Новгородке, вот, это была такая некая проба пера. И вот Долинская, вот мы были в Долинской, она поставила, как бы, вы знаете, может быть, даже очень маленькую, но ту точку. И на следующий год у нас уже планируется такой пленэр, и на следующий. Пока мы будем живы, пока у художников будут прекрасные их глаза, их руки, их, ну, я не знаю, как сказать, может быть, взгляд ощущение. На жизнь, да, ощущения, я думаю, что они не остановятся и всегда будут принимать участие в таких акциях, потому что мы как-то вышло так, что мы спонтанно, в общем-то, довольно-таки спонтанно и очень, может быть, робко
начинали это, поэтому очень мало художников знали об этом. И сейчас уже чуть ли не составляются списки на следующий пленэр. Я думаю, что поедут очень много художников. Тем более мы стараемся больше брать не профессионалов, для того, чтобы было чисто живое общение. Вот, студентов, спецуниверситета. У нас очень много талантливой молодежи. Вот, и происходит какая-то передача опыта. Да, да, происходит. Понимаете, вот для того, чтобы художнику создавать какое-то произведение, ему сначала нужно повариться в своей кухне какой-то, в своей вот этой каше. Живое общение, какой-то разговор. Вот вы, допустим, пишете этюд, он может подойти сзади, этот студент, и даже не задавая вам вопросов, с вами, на духовном уровне пообщаться. Может посмотреть, как вы где-то мазнули, прекрасно кистью завернули этот мазок. Пускай он пойдет и сделает так же самое. Но, во всяком случае, он сидеть дома не будет. И не будет ходить по городу, спросите меня, с какой-то недопитой бутылкой вина. Мне кажется, что это прекрасно. Звичайно. Окрім духовного та естетичного навантаження, акція «Кіровоградщина очима художників» має більш глибинну, поки що приховану ціну – історичну. Плин років настільки стрімкий і нестримний, все так швидко змінюється, що навіть за життя ми втрачаємо, інколи безповоротно втрачаємо і милі серцю батьківські краєвиди, і прекрасні старовинні будівлі, не говорячи вже про дорогі серцю миттєвості нашого швидкоплинного життя. Оця світла мить нашого буття, зафіксована пензлем художника, і стає для нас отим вічним мірилом добра і краси, отією світлою енергією очищення і прозріння, якої ми усі так прагнемо, яка робить нас людянішими, добрішими, милосерднішими.